В 20 районах Чернігівщини вже почали посівну кампанію. Засіяно більше 23 тисяч гектарів ярих культур. Весна наступила раніше, тож аграрії перевищили минулорічні показники на 7 тисяч гектарів. Зернових культур посіяно більше 21 однієї тисячі гектарів, з них майже 18 тисяч ранні зернові, пшениця, ячмінь, овес та горох. Загалом же під посів Ярини по області підготовлено понад 181 тисячу гектарів площ. Це п'ята частина від запланованих. Обсягу. Щодо прогнозів, то цього року аграрії планують засіяти 886 тисяч гектарів. 458 з них. Це ярі, зернові та зернобубові культури та 275 – технічні. Будуть на Чернігівщині садити картоплю з овочами на площі у 91 тисячу гектарів. Як зазначають в департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації з урахуваннями озимих культур та багаторічних трав, загальна посівна площа 2017 року має скласти майже 1,2 мільйони гектарів.